За круглим столом у мерії зібрались усі причетні до розвитку світогляду особливих лучан, які, незважаючи на свій вік, поки не мають можливості належно контактувати з суспільством. Валентина Середа – мама дитини з особливими потребами. Жінка стверджує, що на сьогодні бракує спеціалістів, які б займалися з їхніми дітьми, особливо у літній період. От мені, як мамі дитини-школяра, навіть от літні канікули і ціле літо дитина, ну це треба мамі самій викручуватися, щось придумати, як дитину де задіяти. От, тому що так як ми отримуємо навчальні послуги в НРЦ в школі, то вже отримувати їх от перебувати в денному догляді ми вже не можемо. Нині у Луцьку є кілька громадських організацій, які всіляко сприяють тому, аби діти з особливими потребами не залишились поза увагою. Соціальних педагогів та психологів бракує. Тому це питання вирішили залагодити іншим способом. Галан запропонувала укладати цивільно-правові угоди з психологами, які мають досвід у роботі з дітьми з особливими потребами. На сьогодні це питання залишається відкритим, і в міській раді обіцяли всіляко сприяти, аби підростаюче покоління особливих лучан мало належну підтримку на допомогу. Два рази ми оголошували конкурс, і фактично на сьогоднішній день не можна знайти психолога, який би дійсно відповідав тим критеріям, які потрібно. Молодих тільки після університету не направиш і не скеруєш до громадської організації для дітей з особливими потребами. На сьогодні це питання залишається відкритим, і в міській раді обіцяли всіляко сприяти, аби підростаюче покоління особливих лучан мало належну підтримку та допомогу. Не тільки на сьогоднішній час і не тільки у зв'язку з тим, що це прописано в новому законі про освіту, про інклюзивну освіту і інклюзивне навчання дітей з особливими потребами, але і право дітей з особливими потребами жити якісно, повноцінно. Тож є сподівання, що особливі діти почуватимуть себе комфортно в соціумі. Олександра Мулько, Антон Онищук, Сфера, ТВ Луцьк.